Мої вітання глядачам! З вами Юлія Бублик та мій прогноз погоди на вихідні – 3 і 4 серпня. Вони обіцяють мешканцям Дніпропетровщини потужну зливу, але все по порядку. Субота у Дніпрі буде мінливо-хмарною та сонячною. На термометрах від 15 до 27 тепла. По обіді почне накрапати, змінний вітер дмухатиме з потужністю 8 метрів на секунду. Незначні опади йтимуть до сутінок, а затемна вдарить потужна злива. Триватиме вона до недільного вечора. Друга доба вихідних очікується по-осінньому прохолодною. Температури коливатимуться від 15 із плюсом до 17 градусів вище нуля. Також у неділю варто чекати туману, хмарної погоди і сильного вітру, який розженеться до 20 метрів на секунду. Атмосферний тиск у цей день буде занизьким, а вологість повітря навпаки зависокою. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Сонячна, мінливо-хмарна субота і туманна, похмура, дощова неділя. Вихідними такі перспективи чекають на всі куточки Дніпропетровщини. У Марганці та Нікополі діапазони температур збігаються. На термометрах 14-26 градусів із позначкою плюс. Найтепліше буде 3 серпня, 4-го похолодає до 20 градусів. У неділю швидкість змінного вітру тут сягатиме 23-25 метрів на секунду. Тим часом на заході області пориви 16-17 метрові. Термометри зафіксують 14-25 тепла у Кривому Розі, 13-26 у Жовтих Водах. Але це в суботу. В неділю тамтешнє повітря прогріється щонайбільше до плюс 17-18 градусів. На півночі Дніпропетровщини 3 серпня температури такі. 15-27 із плюсом у Кам'янському, 14-24 в Новомосковську, плюс 13-25 за Цельсієм прогнозують у Павлограді. Однак 4 серпня стопчики понизяться до 17 градусів вище нуля. Вітер у цей день дмухатиме з потужністю 16-17 метрів на секунду. Атмосферний тиск по всій Дніпропетровщині буде низьким, а вологість повітря – високою. Дощі спіткають область у другій половині суботи і триватимуть майже всю неділю. Такі невтішні умови обіцяють нам синоптики. Вочевидь, найближчі вихідні не підійдуть для активного відпочинку на природі. Але не засмучуйтесь, у всіх прогнозах є свій позитив. Бажаю вам затишних вихідних у родинному колі. З вами була Юлія Бублик. До нових зустрічей на 9 каналі.